Замість розбитих бляшанок і гір непотребу – дерева, квіти та альтанки. У Дніпрі на місці стихійного смітника розквітнув парк. Місцевий гончар перетворив захаращену балку на сучасний сквер. Проєкт вийшов настільки вдалим, що виграв національну премію з ландшафтної архітектури. Красою милувалася і наша Вероніка Лобанська. Отсюда очень хорошо виден весь сад. Наші тераси, бесідка. Сергій, засновник парку, каже, сквер навколо майстерні, не наче куточок раю посеред мегаполісу. Сад є таким магнітиком, який притягує людей сюди, який дає їм тишину, покой, запахи, зелений світ, якого не вистачає в місті. А починалося все зі звичайного смітника. На місці балки довгої було стихійне звалище. За спиною – обична міська свалка. Одна із стихійних свалок, яких дуже багато вдоль склонів балок, і не тільки нашої. От приблизно з такої ситуації починались роботи по формуванню цього саду. І майстерня, і сам парк розташовані на схилі. Аби земля не з'їжджала донизу, вирішили укріпити звичайними піддонами. Їх прибили до ґрунту кілками, а у щілини між балками висадили рослини. Сергій каже, це його власне ноу-хау. Мені здається, непогано працює, бо зараз ми дивимося на цей схил і взагалі ми не бачимо ніяких піддонів, а бачимо добре укріплений схил, який не розмивається. За рік занедбану балку перетворили на парк із 300 видів рослин. Є й лаванда, і чабрець, і різновиди хвої. Ці сосни виростив мій брат з насіння. Він зібрав на старій гріні шишки, от вони розкрилися, зібрав насіння, посіяв їх. Десь отакі от вони були посаджені тут. І от вже за цей час виросли, але їх формували. Парк прикрасили дерев'яними колодами, мармуром та гончарними глечиками. Із каміння вагою декілька тонн зробили сходи, які сюди зносили власноруч. Дизайн вигадували вже у процесі роботи, каже Дмитро. Коли ми починали все, плана не було. Це от особливість цього саду, що він зроблений без всілякого плану. Він не накреслений не був, ні голові його толком не було. Все це великий експромт. І коли все це починалося, ми не думали, що це буде мати такий масштаб. Вийшов цілий парк, хоча думали, що ну то трошки укріпимо склони. Цього року свій проект вирішили подати на національну премію з ландшафтної архітектури та дизайну. І виграли, обійшовши 30 учасників з усієї країни. Відвідати парк можуть усі охочі. Вероніка Лобанська, Богдан Пападін. Деталі.